Виборчі перегони набирають обертів. У Дніпропетровську сьогодні про свій намір балотуватися на посаду міського голови заявив народний депутат Максим Курячий. Він представник блоку Петра Порошенка і наймолодший кандидат у мери. Серед перших кроків на посаді Максим Курячий називає пришвидшення темпів реформування системи міського самоврядування, втілення ідеї децентралізації, створення бюджету розвитку, що надасть можливість збільшити зарплати, пенсії та виплати ветеранам. Одразу обіцяє готувати місто до зими, а саме за бюджетні гроші утеплити фасади будинків. Я иду в мэры Днепропетровска, потому что разделяю тревогу земляков за судьбу нашего города. Сегодня больно видеть, как на фоне мощного патриотического подъема и консолидации горожан наш Днепропетровск делят коррупционеры, рейдеры и затаившиеся сепаратисты.